Привіт усім нашим телеглядачам. Сьогодні будемо дізнаватися безліч цікавих історій та фактів з нашого будення та життя. І от перше, що я хочу вам розповісти, таку цікаву невеличку, знаєте, інформацію про те, що існують в світі різні дерева. Ми знаємо, що є такі різнокольорові дерева, і більше того, є дерева, які нагадують там якусь форму, якийсь виріб, який ми використовуємо у повсякденні. Насправді, от чи знала ти, що є у нас от така, ну як тобі сказати, у нас трохи не у нас, там, де дуже-дуже тепло, де постійно літо. Тобто, знаєш, в таких от райських місцинах насправді на землі є таке дерево, яке нагадує зовні чайник. От дійсно існує така от величезна конструкція, якщо можна сказати, да, дивина природи, тому що уявіть собі, ви бачите таке начебто, от начебто, якщо відійти від нього, ви бачите здалеку таке дерево, яке нагадує вам чайник. Тобто ви йдете посеред поля, десь посеред острову, і там бачите, бац, величезний чайник. От просто посеред землі виріс з землі чайник. Ти повірила, що то просто чайник? Насправді правильно, що не повіриш, тому що це дерево. І більше того, воно нагадує таким чином просто про себе не лише тому, що воно чайник, да, і хоче з вами чаю попити. Ні, це звичайно не так. Ця така от специфічна, скажімо, його порода відрізняється від інших дерев тим, що просто величезний товстий стовбур, він наповнюється водою, коли от починається величезний період засухи. А потім в нього є повітряні корінці, такі дуже-дуже величезні, які в принципі і нагадують у цей носик чайника, да, які постепенно якось там наповнюються вологою. От в атмосфері є якась волога. Насправді вони це все вбирають, і потім у стовбурі залишається волога. Складна історія, да? Так. От дуже складно зрозуміти, як і чому так відбувається у природі, але таке є. В принципі, не будемо зупинятися на цьому і послухаємо більш детальніше про дерево чайник. Привіт, хлопчики та дівчатка! Пам'ятаєте, я вам минулого разу розповідала про дерево ліс і дерево веселку? Так ось, сьогодні розповім про дерево чайник. Поглянувши на таку незвичайну рослину, відразу хочеться випити чайку. Адже стовбур і гілки цього дивного баобаба дуже нагадують величезний чайник. Тому дерево і присвоїли таке чудернацьке прізвисько. Але цей велетень цікавий не тільки своїм виглядом. Кажуть, об'єм рідини, що може вміститися в його стовбурі, близько 117 тисяч літрів. Знаєш, скільки це? Уяви собі, це 468 тисяч чашок, які б одна дівчинка мала б пити 600 років. Чи маленький чайник? Такий і на плиту не поставиш. Але ж навіщо одному дереву стільки рідини? Все просто, щоб не померти від посухи. А ще такими деревами полюбляють ласувати слони. Деревина цих баобабів м'яка та добре насичена водою, а тому слонам легко зламати стовбур і з'їсти водяний м'якуш. Я думаю, дійсно, якщо ви побачите таке дерево, то і навіть якщо цуцик якийсь побачить таке дерево, він нічого не зможе йому зробити, тому що навіть слони починаються з ним боротися, з цим деревом. Уяви собі, яке воно величезне, що навіть слон не завжди може побороти це дерево. Дуже-дуже велике. Дуже-дуже велике. І ви знаєте, я б хотів подивитися на реакцію собачки, яка побачила це дерево, і насправді вона просто, мабуть, не зрозуміла, що тут таке величезне дерево і взагалі куди вона потрапила. Хоча є насправді така порода, яка називається босерон. І більше того, вона дуже впевнена в собі і уперта собака. Тому я думаю, якби вона це дерево побачила, вона почала йому доводити, що ти дерево, а я собака. А що ти знаєш ще про цю породу? Ну, я знаю те, що босерон використовувалось як мисливець на великих тварин. Угу. Ще я знаю, що є версія, що ці собаки походять від диких вовків, та босерон відноситься к групі вівчарок та має з ними велику схожість. І більше того, я тобі скажу, що є історія про те, що ці собаки, їх нащадки та пращури колись і зараз живуть у Франції. Як то не дивно, чомусь французькі собаки насправді звучить круто, як на мене. І більше того, через свою впевненість та впертість ця собака не дуже любить, коли її починають дресувати. І якщо ти їй скажеш, що дресирування відбувається, да, процес, ти скажеш, бачиш, що собака нічого не виконує. Якщо ти спробуєш щось зробити силою, вона буде дуже незадоволена. Вона такими твоїми діями, уяви собі. Так. От просто дуже небезпечно дресувати таких собак, але вони дуже-дуже схильні до співпраці з людиною. Тому якби ти вигулювала таку собаку, то їй би від цього було лише задоволення та щастя. Хотіла б собі такого цуцика? Так. Ну, я думаю, що всі ми хотіли такого цуцика, і не одного цуцика, якщо казати відверто. Да? І більше того, зараз просто подивимося про цю породу усі деталі. Thank you.
або сирон, або французька вівчарка – всебічно розвинена собака, що надає враження елегантності, краси, сили і одночасно спритності. Добре розвинений розум і чудова пам'ять дозволяють босерону легко і швидко освоювати нові команди. З легкістю розуміє мову людини. Ці пси з успіхом служать у французькій поліції, використовуються в рятувальних і пошукових службах. Крім того, вони чудові собаки-поводирі для людей. Характер босерона не можна назвати простим. Ці вперті і вололюбні французькі вівчарки завжди бажають бути першими. Але незважаючи на яскраво виражені охоронні інстинкти, босерон не висловлює агресії при зустрічі з незнайомцями, якщо ті не налаштовані вороже. Поліна, от ми тільки що подивилися такий відеоролик, да, величезна собачка. Не захотіла собі все-таки таку собаку? Ну, вона дуже велика для мене. Ну, я думаю, дійсно, насправді, для тебе дуже велика, але от плани на майбутнє, я думаю, що можна записати цю собачку і якось там потихесеньку, я не знаю, намагатися наводити якісь зв'язки, контакти для того, аби потім тобі подарували таке цуценя. Воно буде маленьке-маленьке, прикольно зовсім. Ну, а потім зрости, звичайно, і буде дуже вперто і казати тобі, що ні, ми туди не підемо, а підемо в інше місце гуляти, тому що там мені не подобається. Ну, от, в принципі, це все, що ми вам хотіли сьогодні розповісти, тому прощаємося з вами, але ненадовго.